А де ж всі серпокритці? Вчора було їх багато, а сьогодні жодного. От ведмеді і їжаки впадають в сплячку. І птахи роблять це саме, це ж логічно. Тільки вони це роблять на дні водою. Дивно, нічого не видно. А та то нічого, я ж бачив гравюри, як рибаки діставали сітями ластівок. Яка цікава книжка, 1701 року. Тут автор зазначає, що птахи таки мігрують на місяць для того, щоб там впасти в сплячку. Так і змінювалось уявлення людей про таємничі зникнення птахів наприкінці літа, на початку осені, аж доти датський вчитель Ганс Мортенсон у 1899 році вперше використав кільцювання в наукових цілях. Він закільцював 175 шпаків, а на кільцях вказав порядковий номер та інформацію про хто закільцював. Він очікував отримати інформацію від тих людей, які побачать цього птаха. Експеримент був успішним, і вже через рік по тому перші результати були опубліковані. Метод, запропонований Мортенсеном, привернув увагу вчених, і в багатьох країнах світу почали кільцювати птахів та організовувати центри кільцювання. З того часу у світі були закільцьовані та помічені десятки мільйонів різних птахів. Спершу давайте поповнимо наш біличний словник. Міграція – це циклічне переміщення тварин з однієї території на іншу, з різних на то причин. Щороку багато тварин мігрують, і птахи не виняток. Приблизно 5 мільярдів суходільних птахів мігрують щороку з Європи до Азії та Африки, а в інших частинах світу ще більше. Птахів можна поділити, грубо кажучи, на дві категорії – зимуючі і мігруючі. Зимуючі – це, наприклад, синиця велика, блакитна, чубата, вусата, чорна. Та інші синиці. Зараз хтось відкрив для себе різноманіття синиць. В цю ж групу входить горлиця садова, про яку зовсім нещодавно було відео, яке читала, мовляв. Мігруючих птахів ми теж знаємо немало. Серпокрилець чорний, ласівка міська, сільська, лелека білий та чорний, сорокопут терновий, вивільга, джолітка звичайна. У птахів лише одна причина мігрувати – це пошук їжі. У птахів дуже швидкий метаболізм, який потребує постійного надходження їжі. А пожива у зимовий час захована під снігом, і вони вимушені мігрувати у місця, де можна повноцінно живитися. Птахи починають збирати свої валізи для міграції, переважно звертаючи увагу на довжину світлого дня. А під час міграції вони використовують орієнтири рельєфу, наприклад річки, мапу зоряного неба, магнітне поле та сонце чи місяць. Логічне запитання, чому б не залишатися цілий рік там, де більше корму? Але насправді найбільше корму в наших помірних широтах, хоча і недовгий час. І цього часу якраз достатньо, щоб вигодувати пташенят і зробити переліт сюди з Африки енергетично вигідним. Одні птахи консервативні стосовно міграції, а інші зовсім не такі. Ось, наприклад, крижні. Вони раніше мігрували далеко-далеко, а зараз залишаються в улюблених ставках. А рекордсменом по довжині міграції є крячок полярний, який гніздиться на північному полюсі, а зимує на південному. В цей час в Антарктиді літо і багато риби. І, можливо, було б не літати так далеко, але то вже його вибір. Більшість птахів не мігрує туди, куди їм заманеться. От, наприклад, великі птахи під час міграції використовують економний режим польоту. І своїми великими крилами ловлять теплі повітряні потоки, які їх тримають. Там, де більше таких потоків, утворюються шляхи міграції. І в час найбільшої активності міграції там можна побачити сотні тисяч птахів. От, наприклад, ластівки, які не зимують на дні водою, мігрують зовсім неекономічним і некомфортним, протилежним до великих птахів способом. Вони мігрують у Центральну Африку, і при цьому вони перелітають через всю Сахару на одному диханні без зупинок. А це приблизно 2500 кілометрів. Це відстань від Києва до Кіпру. Далеко не всі ластівки витримують таку міграцію. Але навіщо ж вони обрали для себе такий тяжкий шлях? А справа в тому, що раніше Сахара була зеленою і не такою спекотною. І з кожним роком Сахара розростається і стає все більшою, а мозок ластівок – ні. І чим це все закінчиться для ластівок, як для видів, невідомо. Тільки це не означає, що ластівки дурні. У них маршрут міграції закладається спадково. А у вашому місті ще є серпокритці і ластівки? Дякуємо за перегляд, залишайте ваші коментарі під відео та ставте вподобайки. Підтримайте канал підпискою та поширенням цього відео друзям. До речі, а як там наша патрона дівничка? Ой,
тут так відчувається зимовий настрій. Адже на ній 11 пташок, так ще й різних трьох видів. Яке ж гарне різноманіття. Дякуємо всім, хто нас підтримує на Патреоні. Завдяки вам ми маємо змогу вдосконалювати наші відео. І тут така справа. Ми помітили, що ви, так, саме ви, не читаєте опис під відео і закріплені повідомлення. Оскільки на відео про Мері Енін жоден не порахував капітанів на містку, які десь заховались на відео. Ще раз дякуємо за перегляд. А відео знімо? Роман. У мене є мій канал Temptation Show і другий канал Temptation Family. Там ми знімаємо різні подорожі і ток-шоу з моєю дружиною на різні цікаві теми. А на основному каналі Temptation Show це вже мій, так мовити, експериментальний старий канал. Там я виставляю все, що не формат до другого каналу. Тобто різні мої експерименти, відео, якісь там художні фільми, типу маленькі, короткі, якісь замальовки. Ну і старі мої відоски лежать. Запрошую на канал подивитися і до нових зустрічей!